Фонд державного майна України в Одеській області вчетверте проведе аукціон з приватизації південної виправної колонії номер 51. Стартова ціна залишилася незмінною – 223 мільйони 250 тисяч 425 гривень. Фонд держмайна намагається продати колонію, що на Краснова, з липня поточного року, але поки що не знайшлося жодного покупця. У Мін'юсті вважають, що причина такої неактивності полягає в тому, що відсутня підтримка ініціативи з боку місцевої влади. Так, за приклад, Одесі поставили львівську виправну колонію номер 48, яку також виставили на аукціон. Змагалися за неї відразу 9 покупців. У результаті торгів вартість цього лота зросла майже втричі. Нагадаю, в колонії номер 51 приватизується не вся територія, а лише її частина. Це 72 об'єкти та внутрішня мережа зв'язку. Будівлі перебувають у напівзруйнованому стані, а територія покинутої колонії заросла травою.